16 жовтня святого священомученика Діонисія Ареопагіта, учня святого апостола Павла. Коли святий апостол Павло проповідував Атена Христову науку і голосив поганам невідомого їм Бога, тоді деякі мужі повірили в його науку, серед яких і Діонісій Ареопагіт та одна жінка на ім'я Дамаріса і інші з ними. За словами святих Йоанна Золотоуста і Амвросія, Дамаріса була дружиною Діонісія, пам'ять якого нині вшановуємо, який тоді прийняв хрещення з рук апостола Павла. І серце його запалало великою спрагою, щоб усі повірили Христа Спасителя. Тому він пішов із Павлом і супроводжував його всюди, проголошуючи віру Христову і зростаючи у чеснотах. Згодом апостол Павло настановив його єпископом Атен. Святий Діонісій навернув багатьох до Христової віри, утвердив Атенську церкву, а часи переслідування християн за імператора Домитіана прийняв мученицьку смерть від меча. На 90-му році життя святий отримав вічну нагороду. Цього святого Діонісія не слід плутати з іншим святим Діонісієм, просвітилем Галії, тепер Франції. У місті Парижі він заснував християнську громаду, часи переслідування християн за імператора Максиміяна, який навмисно вибрався до Галії, щоб там проливати християнську кров. Намісник Парижа Фесценен наказав доставити на суд єпископа Діонісія разом з двома його товаришами – священником Рустиком і діяконом Левретерієм. Усі троє перенесли тяжкі муки, їх били, палили вогнем на залізній решітці, мучили у в'язниці, а під кінець стяли мечем. Тіла мучеників мала виконати в річку, але одна побожна жінка на ім'я Катуля викопала їх у вояків і поховала в місці, де згодом звели славний нині монастир і церкву на честь святого Діонісія. Молитвами святих отців наших Господа Ісуса Христа, Боже наш, помилуй нас.